мені, мабуть, з одного боку важко було готувати дану презентацію, а з другого, ну, трошки легше. Готуючи дану презентацію, я не намагався літати на небесах, а виходив із тої ситуації, яка в даний момент є в школі. З 2 жовтня 2015 року виконую обов'язки директора даного учбового закладу. Вашій увазі я пропоную, можливо, це не план, скоріше всього, це буде план дій або моє бачення того, як можна реформувати даний учбовий заклад і вийти із того положення, із тої ситуації, в якому в даний момент перебуває цей учбовий заклад. На сьогоднішній день, можливо, я розумію, що необхідно щось міняти не тільки в системі освіти, а й у нашому житті. Я вважаю, що я не буду зупинятися на тому, що які категорії дітей навчаються в даному учбовому закладі. Це і діти-сироти, і діти з малозабезпечених сімей, і діти з багатодітних сімей, і діти, які вимушено переселені з тимчасової окупованої території, зони проведення АТО. Я на цьому зупиняти вашу увагу не буду, це ви всі прекрасно це розумієте. Також до учбового закладу, але, на жаль, на даний момент в учбовому закладі матеріально-технічна база розвинена на рівні 90-х років.